Отже, друзі, ми в ефірі. Просимо до слова Ігоря Губіліта. Доброго дня, шановне панство. Мені надзвичайно приємно сьогодні розпочати такий онлайн-форум. Ось він має таку назву «Як створити успішні туристичні продукти». Ось сьогодні ми не будемо говорити про коронавірус, а якщо і будемо, то дуже побічно. Тобто наше основне завдання сьогодні говорити про успішні туристичні продукти. Чому так сталося? Чому саме ця тема? Нещодавно я питав людей, які займаються туризмом, що їх би цікавило в туризмі, що б вони хотіли почути. Очевидно, що основне питання було про коронавірус. Ми його обговорили на минулому форумі, і велика кількість питань від людей була на тему: а як мені залучити туристів? А як ми маємо місто, хочемо, щоб туристи приїхали? А ми маємо там національний парк, хочемо, щоб приїхали. Тобто ми село чи селище хочемо, щоб туристи були. І ми вирішили зібрати за нашим, хотів сказати, круглим столом, але крім на нашим ефіром людей різносторонніх з різних галузей і обговорити це питання, тому що як би там не було, а туризм в Україні буде розвиватися. Багато хто хоче працювати в цій сфері, і ми сьогодні будемо мати з вами таку приємність і поговорити саме на цю тему. Хочу представити вам наших доповідачів. У нас сьогодні достатньо зірковий склад, ось причому різносторонній, ось, і люди, які можуть досить добре розказати. Ну, найперше, сьогодні серед нас є Наталя Табака, начальник управління туризму та курортів Львівської обласної державної адміністрації. Пані Наталя, ви нас чуєте? Вітаю, друзі, колеги, чути добре. Я сподіваюся, мене також. Також є Олена Казміна, директорка та співзасновниця туристичної компанії «Орнамент України», кандидат економічних наук. Так, всім вітання. Ми з вами засідаємо вже другий раз, так? Це позитивно. Ось пан Ігор Чава, директор туристичного центру міста Дрогобич, аналітик у агенції туристичних ініціатив. Вітаю. Друзі, колеги, чути добре. Я сподіваюся, що мене так. Пан Ігор Чава, Дрогобич, у ньому вся ціль. Я чути мене, вітання усім. Дуже дякуємо, чути, пане Ігор. Олег Молдовчук, власник скита «Рафтинг» та садиби «Скита» в селищі Ворохта, Івано-Франківщина. Пане Олег. Всім привіт, вітаю. Дуже добре. Пані Катерина Лісова, співвласниця козячої ферми «Дві Катерини», село Тухля, Сколівський район, Львівщина. Пані Катерина. Вітаю всіх. Ну що, дуже дякую. Тобто ми всі на зв'язку, ми всі готові поділитися власним досвідом. А також хочу звернутися до тих, хто нас слухає. Будьте активні, задавайте питання. Ми раді будемо відповісти, що знаємо, що не знаємо, то будемо обговоримо спільний разом і, можливо, якоюсь мірою дамо відповідь. Тому просимо писати заодно в Фейсбуці. А ну подивимося, чи ви пишете, чи нас добре чути. Це, до речі, важливо. Так, люди пишуть, що всім привіт. Все, дякуємо дуже. Отож, я думаю, що було би добре, щоб розпочала пані Наталя Табака, яка би окреслила, як вона, як успішний керівник управління туризму та курортів Львівської обласної адміністрації, бачить ситуацію. Ось, ну і потім ми вже підключимося ті, хто буде мати бажання. Тобто, пані Наталя, слухаємо вас. Дуже дякую, що запросили до такої дискусії. Власне, ми вже третій день в Національному природному парку «Сколівські Бескиди». Все тестуємо, перевіряємо на собі і хочемо запропонувати до літнього туристичного сезону, власне, вже готові ідеї для відпочинку. І ми, обласна державна адміністрація, зробимо, докладаємо всіх зусиль, як скеровуємо свої пропозиції на Київ, так і тут на місцях ініціативи, щоб все-таки цей туристичний сезон відбувся і максимально послабити карантинні обмеження для усіх, хто є в індустрії туризму. Наші напрямки, які ми бачимо лише у поєднанні з органами місцевого самоврядування, з бізнесом і з активістами, може вийти успішний туристичний продукт. Наведу елементарний приклад, це те, що зі свіжого наболілого, так,
Ми зараз обстежуємо всі шляхи активного туризму, екологічні стежки. І, власне, коли громада не сприймає такого виду туриста до себе, то складно утримувати певні напрямки. Ну, ті, хто активно подорожують чи займаються хайкінгом, так, то вони зрозуміють, коли різні стенди псуються, коли різні інформаційні навігації нищаться. Тому це все має бути залученням місцевої громади, місцевої влади і місцевих активістів. По напрямках нам вже європейський світ диктує ті тенденції впродовж пару останніх років, а Україна нарешті в цьому році дійшла до висновку, що відпочивати потрібно здорово, відпочивати потрібно активно і усвідомлено більше. Тішить той факт, що від усього швидкого, від швидкої їжі переходиться до усталених якихось таких усвідомлених речей. Тому ми для себе обираємо напрямок медичного здоровчого туризму, активного екологічного, гастрономічного і з обов'язковим залученням місцевих продуктів, місцевих виробників. Власне, дуже рада бачити пані Катерину, з якою ми разом успішно реалізовуємо проект «Гастромандри Львівщиною», Ігора Чаву, з яким працюємо над затягуванням туриста до історичного міста і, власне, заохочувати більше до пізнання історії і культури рідного краю. Фактично створювати моду на такі змістовні подорожі з користю як для себе, так і для оточуючого світу. Дякую, пані Наталя. У мене таке питання є до вас. Скажіть, будь ласка, є в нас там, наприклад, селища чи села, чи якісь окремі люди, ініціативні групи, вони мають якийсь туристичний продукт, чи планують створити. Яким чином вони можуть отримати допомогу там фінансову, консультаційну від органів місцевого самоврядування, органів державної влади, щоб якось цей продукт популяризувати, підтримати, розвинути? Тобто є якийсь механізм для цього? Це, можливо, не є тільки питання до Львівської області, а взагалі там в цілій Україні. Яким чином можуть органи влади допомогти? Якщо брати Львівську область, то з точки зору промоції ми запускали проект «Персональний гід Львівщини», якого кожного разу брали окремий напрямок місто і довкола території, які рекомендували, як можна там провести відпочинок. З відповідями на усі питання, як доїхати, де поселитися, що пізнати з історії, що пізнати з культури, яких цікавих видатних особистостей історії сучасності там можна пізнати і, власне, які сувеніри привезти. Це з промоційної точки. Якщо говорити про залучення фінансового ресурсу, то у Львівській області діє механізм реалізації мікропроєктів, власне, які спрямовані на розвиток окремих міст, селищ і громад, але має бути 50-50% співфінансування. І це вже, власне, як громада активно попрацює і над проектом, і над його реалізацією в його отриманні гранту. Такий механізм гарно працює у Львівській області, і цього року я боюсь помилитися в цифрі, бо не зараз не готова відповісти. Але багато яких туристичних проектів отримало співфінансування. От ми сьогодні були на Тустані, де зробили візит-центр, оновлена локація, де будуть продавати квитки, де можна отримати інформацію, де можна купити сувенірів і подивитися такий інформаційний як центр фактично. І він реалізований за кошти, отримані від з обласного бюджету на мікропроекти. На рівні держави сьогодні не маю розуміння, де можна в плані тих коштів, які були передбачені, їх вже фактично немає, але є інші моменти: секторальна підтримка, фонди на державний регіональний розвиток, і для себе і для своїх колег рекомендую слідкувати за Мінрегіоном, який оголошує різні програми, власне, скеровані на розвиток територій і громад. А якщо брати область Львівську, то фактично кожна громада прописувала собі в стратегічних цілях туризм. Тому це є нагода зреалізувати ті потрібні проекти, щоб допомогти туроператору чи місцевому бізнесу додати того компоненту, яку бізнесу складно зреалізувати там чи за обмежених ресурсів, і фактично це мала би робити місцева влада. Тобто, чи можемо сказати, що якщо хтось планує на наступний рік там чи
кінці цього року щось починати, що він би мав вже зараз думати про те, яким чином можна співпрацювати там з органами державної влади для отримання фінансування. І не тільки, можливо, є якісь інші речі, окрім фінансування, чим органи влади можуть бути корисні тим, хто хоче розвивати якісь туристичні продукти. Бо деколи порада є цінніша, ніж гроші. Ну, власне, на туризм завжди було скромно з бюджетами, але завжди є нагода отримати як міжнародну технічну допомогу, так і залучити кошти бізнесу. Тому, власне, тут потрібно взаємний обмін інформацією і так, щоб кожен учасник володів певним об'ємом того ініціативи чи проекту. Коли потрібно, кого що цікавить, чи проект, чи... перепрошую, вибачте, хвилинка технічна. Щоб розуміли, яка ініціатива є, і тоді влада і бізнес зможуть долучитися кожен в своїй частині, та, яка залежить від кожної влади. І тоді буде більше шансів на успішну реалізацію проєкту. От ми зараз зі Сколівськими Бескидами, до нас надійшов запит на ознакування і на адаптацію 144 кілометрів шляхів активного туризму. І Нацпарк має певний ресурс. Ми, як обласна адміністрація, долучаємося, так само можемо залучити і бізнес до такої реалізації. Дуже вам дякую, пані Наталя, за вичерпну інформацію. Ну що, шановні колеги, хто хотів би зараз виступити і поділитися своїм досвідом, успішним, можливо, пан Ігор Чава, тому що, скажімо так, ще декілька років назад Дрогобич існував, але мало хто знав про нього як Дрогобич туристичний, але завдяки вашому туристичному центрі, ну, мало хто вже знає про те, що не знає про те, що Дрогобич це соляна столиця України, давня, древня. Ось тому, пане Ігор, розкажіть, будь ласка, як ви зробили так, що Дрогобич помаленьки перетвориться в основний чи один з основних туристичних центрів України? Усім привіт. 4 роки тому дійсно ми почали розвивати туризм в Дрогобичі. Ми побачили, що в міста є потенціал, але він не використовується. Ну, використовується, але не повністю. Тому що я пригадую, як ми починали, екскурсії всі починали і закінчилися в одній локації. Це церква Святого Юри, яка внесена в спадщину ЮНЕСКО. А після того туристи вже нікуди не мали бажання ні прогулюватися, ні відвідувати. Ми обдумали, які локації можна показувати, які можна заохочувати, відвідувати, і почали з тим працювати. Проаналізували і побачили, що одна з найзатребуваніших локацій в місті, де туристи хочуть потрапити, це ратуша. Тому ми її відкрили. Ми розробили туди екскурсію, вхідний квиток, і туристи почали підніматися нею, робити класні фотографії і так популяризувати ще один туристичний об'єкт. Проте ми розуміли, що ратуша має ще потенціал і почали її наповнювати іншими змістами. Наприклад, щодня ми зробили традицію, що на ратуші грає струмач. Відіграє мелодію, Дрогобич слухає світ, яку спеціально місцеві композитори написали для Дрогобича. Це він робить роботу карантину, надіюся, ця традиція відновиться і після карантину. І її ініціатором фінансування цього проєкту був місцевий бізнес. Також використали підземелля ратуші, де з місцевим колекціонером зробили галерею ваг. Ваги різного періоду, різного характеру, ваги для зважування шоколаду, бойових снарядів. Але головну вагу, яку ми там розмістили разом, це вага, якою зважували жінок, яких звинувачили у відьмацтві. Тогочасне уявлення було таке, що якщо жінка важить менше 48 кілограм, по тогочасних уявленнях аеродинаміки, вона може літати на мітлі. Відповідно, вона відьма. І навіть такі ваги ми зважуємо. Пішли далі, надихнулися відверто Львовом, це вечірніми екскурсіями, але вирішили зробити свій якийсь унікальний продукт по екскурсіях. І зробили одну з найкращих екскурсій України – це таємниця Дрогобицької ратуші, в якій задіяні і працівники туристичного центру, і студентський театр «Альтер». Тому ми вирішили
Це на прикладі одного об'єкту, як ми розвиваємо туризм в Дрогобичі. Наступними нашими ідеями було це вуличний музей, суть якого полягає в тому, що всі експонати знаходяться в відкритому доступі. І людина в будь-який період часу може приїхати в місто і зробити собі безкоштовну екскурсію. І почали працювати з бізнесом. Тому що ми розуміли, що правила Риму ніхто, напевно, не відміняв, хліба і видовища. І в кожному закладі почали рекомендувати або працювати спільно з бізнесом, який би мав бути у них продукт. Пов'язаний з цілею чи пов'язаний з історією Дрогобича. Дуже дякую, пане Ігор. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що місцевий бізнес долучився, так, коли ви ратуші почали щось робити. Як це виглядало? Тобто ви йшли, який це місцевий бізнес? Це насправді спочатку залежало на туризмі, чи просто ви казали допоможіть? Яким чином то виглядало? Який механізм? Приходили до бізнесу і казали, ми в місті починаємо робити зміни. А ми їх зробимо, але з вами ці зміни зробимо просто швидше. Тому що місто долучається, надаючи певний ресурс, і тепер просимо вас до цього долучитися. Відповідно, спочатку це були невеликі гроші, які допомагав бізнес, але за 4 роки я провів статистику тих коштів, які вдалося зафіксувати в певному обсязі. Це близько півмільйона гривень ми залучили грошей від бізнесу або від партнерів. І це приємно, тому що навіть зараз, якщо ми робимо якийсь рух у місті, той самий вуличний музей – це чиста ініціатива бізнесу. Тобто експонати, телефони, газові ліхтарі або мурали – це є допомога бізнесу. Бізнес зрозумів, що місто наповнюється життям. Якщо навіть це не бізнес, який має користь від туристів, ті, що прийдуть до нього, похарчуються або куплять якийсь умовно подарунок на пам'ять, зрозумів інший бізнес, будівельний або сервіс автомобілів, що це місто буде змінюватися в тому числі краще і для нього, а тих людей, які тут мешкають. А після того, як будуть туристи, місто також буде наповнюватися бюджет і гроші будуть втрачатися тут, відповідно, всі від цього будуть мати вигоду. З бізнесом треба просто відверто говорити, пояснювати, на що потрібно, не потрібно завжди гроші. А нам в більшості інколи не потрібні гроші, як такі. Нам потрібен або ресурс людей, або інтелектуальний ресурс, або матеріал, який потрібно використати на якусь ідею. Тобто виглядає так, що якщо наші якісь слухачі хочуть щось змінити, зробити, то деколи можна піти до людей, які мають кошти, вони допоможуть, навіть якщо вони не є там представниками туристичного бізнесу, просто хочуть змін. До вас, до речі, є вже два питання. Перше питання. У вас приватна структура? Раз. І друге питання. Чи є в Дрогобичі відділ туризму в міській раді? Наскільки ефективний? Ні, ми не приватна структура. Ми комунальне підприємство при міській раді. І це туристичний інформаційний центр Дрогобича. І в нас немає ні відділу по розвитку туризму умовно в міській раді, ні якогось з департаменту. Ми дуже часто нас порівнюють умовно з... Ми три в одному. Ми створюємо туристичний продукт, ми його промуємо і ми обслуговуємо туристів. На даний момент це так є в місті. Воно, можливо, не дуже правильно, тому що мали би бути ще допомога з інших відділів, але враховуючи того, що в Дрогобичі ніколи системно не розвивали туризм, а зараз він розвивається системно, то ми працюємо в такому напрямку, в такій кількості. А у нас в штаті 4 особи. А скажіть, будь ласка, пане Ігор, ви коли оці складаєте якісь плани там і от розробляєте нові ті локації, додаєте, ви запросили якихось консультантів звідки, чи ви самі так от прикидали, ну давайте це, а здається люди цікавилися ратушу, як це виглядало? Три роки тому ми почали розробити стратегію, маркетингову стратегію міста Дрогобича. Вона є в вільному доступі, будь-хто може написати стратегія розвитку Дрогобича і побачити, що ми там собі заклали і куди ми рухаємося. І ми консультувалися і з людьми, які мають в цьому досвід. До слова, хочу сказати, що першим, з ким ми консультувалися, це був Львів,
пані Олена Голишева, яка була керівником туристичного центру, і радила, як правильно працювати, що робити правильно. На що не варто звертати увагу на початку, на що варто звертати увагу. І після цього ця географія людей розширювалася. Потім нам допомогли люди, які працюють в маркетингу, порадили, як будувати далі стратегію. І ми її сформували в 2017 році і почали її покроково реалізовувати. Ми її написали наскільки зрозумілою і простою, що будь-яка людина, яка її переглядає, розуміє, яка наша мета, яка наша кінцева мета. Також ми робили настільки зрозумілою, що бізнес, який на неї дивиться, розуміє, куди він буде витрачати гроші і чому він має долучитися. Тому що завдання цієї стратегії було не тільки умовно розвиток міста в туристичному напрямку. Це його зміна глобальніше – об'єднати людей навколо одної ідеї, зробити другого щасливим. І в даному випадку в цьому допомагає туризм. Тому що це найшвидкіші зміни, які можна побачити. Тобто сьогодні немає туристів, завтра люди бачать першу туристичну групу, після того їх стає більше. Після того люди заходять в мережу і читають публікації про своє місто і відкривають його по-новому. А далі вже процес, в принципі, рухається. Який треба, його, він рухається, його треба просто правильно контролювати, слідкувати, щоб все відбувалося в певних рамках, правильних рамках. Дуже дякуємо, пане Ігор. Ось хочу, до речі, сказати, що нас вже слухає і дивиться 87 осіб, кількість зростає, це приємно. Ось, ну і запрошую до слова пані Катерину Лісову. Як вам, ну ви досить медійна особа, про вас знає ціла Україна точно, але мені здається, навіть більше цілий світ вже про вас знає, тому що до вас вже на ферму приїжджають іноземні журналісти, пишуть про вас, розказують, показують, тобто, і скоро, можливо, знаєте, будуть знати про, не будуть знати про Сколівщину, а люди там в Парижі, там і в Нью-Йорку будуть знати, що десь там на Україні, ось біля Львова, точніше, Львів знаходиться біля якоїсь дуже успішної козячої ферми дві Катерини, ось і приїжджаючи там дорогою до вас, люди будуть заїжджати десь там поглянути на Львів. Таке можливо, розкажіть, як вам вдалося так успішно працювати, ось, і як це може датися іншим людям? Всім ще раз добрий вечір. Ну, ви так в краску зразу треба обмахуватися тепер з такою передмовою. Основа, мабуть, нашого, ну, ще не успіху, а шляху до успіху, це, скорше за все, фантазія наша, те, що ми робимо все командно. Команда маленька, нас четверо, але ми працюємо разом і стараємося постійно знаходити щось нове. Ну, ви самі кажете, що про нас багато вже написано і прочитано. Не буду зупинятися саме на козячій фермі і на тому, що ми розвиваємо, так, два слова, гастротуризм, дякуючи обласній адміністрації і безпосередньо пані Наталі. Вона нас буквально з першого року існування взяла під крилишко і допомагає нам. І не тільки пані Наталя, і департамент агропромислового розвитку. Ну, тобто ми відчуваємо підтримку області без варіантів, одностайно. Другий момент, який нам допомагає кудись рухатися, це ідеї, які ми хочемо реалізувати. Просто хотіла б зараз привести декілька таких маленьких крапок, точок, від яких ми зараз хочемо відштовхнутися. Хоча ви просили сьогодні не повертатися до питання коронавірусу, але без нього, ну, просто ніяк. Судячи з того, як ми зараз працюємо з нашими гостями, получається так, що на перше місце в сільському туризмі, в гастротуризмі буде ставати тема безпеки наших туристів.
І ми стараємося зараз уже щось зробити в цьому плані, продумати зручні для наших гостей варіанти, як це зробити. Другий момент, ну, це основа така успіху, я думаю, всі, хто працює в туризмі, це вже якби аксіома, продають емоції. Гарні емоції, може навіть і не дуже гарні емоції, але те, що запам'ятовується, враження, які люди провезуть додому. В цьому плані ми знову ж таки робимо декілька акцентів на те, щоб людям було цікаво і на нашій фермі, цікаво було поспілкуватися з нашими тваринками, можна було активно порухатися, пострибати, покататися на нашій конячці, ну і так далі, і так далі. Тобто ми знову таки на цей сезон туристичний, який буде чи не буде, сподіваємося, що буде, пропонуємо уже порядка 30 розваг, які можна зробити, перебуваючи у нас на фермі. І головне, що мені зараз хотілося б, чим хотілося б поділитися, це те, що мені здається, в цьому році нам прийдеться багатьом концентруватися не на туризмі з великими автобусами або вагонами, заповненими людьми, а сімейним туризмом. Тобто зараз до нас приїжджають окремі сім'ї, приїжджають на своїх авто. Так, і ми робимо такий, знаєте, дистанційний прийом. Можна сім'ї тій погуляти з нашими тваринками, благо, що це не передається хвороба через тваринок і так далі. А на момент, коли не буде карантину, сімейний туризм, я думаю, в цьому році буде самим-самим, як це сказати, востребованим. Затребуваним, так. А ще, пані Катерина, ну, ви сказали, що у вас на фермі козячій буде 30 розваг, правильно? Тобто для того. Тобто 4 особи. Від 5 хвилин і до походів декілька годин. Але ну, я би не сказав, що у вас там 4 особи, бо, тобто команда. Я знаю, що у вас навіть як приїжджає туристична група, то навіть кінь стає там членом команди, він радіє, бігає. Я вже у вас там був півень такий відомий, що всі про нього знали. Ось, а у вас написано на брамі, що ви, о, що там, вже друга Катерина є, добре. Ну, то якраз тепер та, дві Катерини, та. Ось, а скажіть, будь ласка, у вас написано на брамі, що ви працюєте цілодобово, правильно? Ви приймаєте людей цілодобово, якби хтось приїхав в другій ночі, ви йому, там, ну, може, екскурсію не проведете повноцінну, але сир можете продати, правильно? У нас вже були випадки, до нас приїжджали у другій ночі, і вони переконалися, що ми... Старша команда спала в той час, а молодша команда коптила сир. Так що вони спокійно прийняли наших гостей. Коптили разом. Да, коптили разом з гостями, дегустували, зробили закупки і поїхали собі далі гуляти. Тобто ми реально працюємо майже 24 години. Інколи 2-3 години, коли ми відпочиваємо всі разом. Дуже вам дякуємо, дуже пізнавально, і зразу видно, ваша успішність полягає також в ваших цінностях, так? Тобто ви є там гнучкі, клієнтоорієнтовані, стараються, щоб люди були задоволені. Ось, ну що, у нас є пан Олег Молдавчук. Пане Олег, розкажіть, як там на Черемоші, вода висока, невисока, що там робиться, як там гуцули поживають? Всім привіт з Карпат, друзі. Ну що, води ще немає високої. Насправді, таке враження, погода почула, що в нас карантин, і варто все-таки сніги ще в горах не топити таким інтенсивним чином, як в минулі сезони. Та насправді, я би хотів сказати два слова про свій шлях, свій досвід, тому вважаю це найбільш правильно в даному випадку. Без контексту карантину, без контексту умов сьогоденних, я трішки розповім про те, як зароджувався мій локальний продукт, з чого він починався, з якої ідеї. Дуже стисло, дуже коротенько.
Отож, у 2012 році ми в Урохті знаходимося, так, логістично, Івано-Франківська область. У 2012 році в нас вже була приватна садиба сімейна скита, де ми, власне, організовували активний відпочинок для наших гостей, тобто ми надавали для них консультативні послуги організаційного характеру, таке інше. Ми побачили, що якість послуг різна. І, зокрема, послуга рафтингу, вона надавалася на дуже задовільному або незадовільному рівні. Тобто гості були незадоволені рядом речей. Мені важливо, щоб глядачі зрозуміли, той, хто хоче починати локальний продукт, він має, хотілося поділитися, щоб він побачив, з чого варто починати. Це як один із варіантів. Ми побачили, що послуга надається розбито, тобто гості не можуть отримати комплексної послуги, тобто разово оплативши енну суму, отримати певний комплекс послуги від трансферу до оренди там спорядження, до послуг рафт-гіда, фотозйомки, відеозйомки і таке інше. Я побачив в цьому можливість, так, і моя рекомендація всім подібним підприємцям, які починають, дивитися на проблеми з позиції можливості. Це є класний перспективний напрямок. Отож, ми побачили можливість, і ми почали пробувати ставати експертами, оволодівати, вдівати на себе шубу споживача. Тобто ми побачили його біль, ми побачили, що його тривожить. А це був транспорт, це був якісний інвентар, тобто костюми, взуття. В 2012 році це було дуже актуальним. Далі фотозйомка, відеозйомка, ну і додаткові сервіси. Завжди пам'ятайте про те, що гості мають отримувати вау, вони мають кайфанути, послуга має бути емоційною, ви маєте дати завжди більше, ніж гості цього очікують. Так? Також з таких рекомендацій, проаналізуйте ринок, проаналізуйте ціни. Так? Ми коли почали займатися, на ринку послуги коштували 480 гривень, базова послуга коштувала, так, наша коштувала 250, по курсу 5. Відповідно, 8, перепрошую, по курсу. Відповідно, ми за 250 гривень надавали нашим споживачам все. Від трансферу до оренди костюмів, оренди взуття, рафт-гіда, фотозйомки, відеозйомки, додаткової екскурсії, про яку ніхто не знав. Це був просто такий бонус приємний для гостей, які, ну, страшно раділи. Це була приємна несподіванка, так? Ми, до прикладу, завозили безкоштовно гостей на бджолярню, так, на дикі пасіки, де вони могли покуштувати, насолодитися диким гуцульським медом. Так? Тобто завжди думайте про те, що ви можете дати гостю плюс. Не шкодуйте для гостей цих плюшок, цих бонусів, цих додаткових цінностей, тому що це ваша цінність, як наслідок, коли вас буде споживати ваш гість, який приїхав за послугою до вас. Відповідно, вивчайте територію, тобто, якщо ви знаходитеся в територіях, які слабо туристично розвинуті, по аналогії дивіться, як розвиваються подібні території з подібним природнім людським ресурсом в інших областях України, до прикладу, так, в максимально подібних умовах. Дивіться, що є популярним, на чому можна заробити і де можна покращити сервіс, де можна дати класний продукт, де можна допрацювати ряд речей, примірюйте на себе цю позицію споживача, пройдіть шлях його і починайте реалізовувати свій продукт. Дякую. Дуже дякую, пане Олег. Ось
Ще лишилися я і пані Олена. Ми вже, так як то кажуть, ті, хто представляє туристичні фірми. Ось, ну, пані Олена, як ви вважаєте, що треба, щоб створити успішний туристичний продукт? Так, щоб ви і я, і інші туристичні фірми України приїхали в певні місця, локації і привезли туристів. Бажано багато. Як це зробити? Чудово було почути так багато досвіду, яким з нами поділилися, і на рівні міста Дрогобича, і на рівні окремих господарств, або садиби, або активностей. Це якраз ті гарні успішні практики, якими варто ділитися, і які варто наслідувати і брати за приклад іншим подібним суб'єктам туристичного ринку, які працюють в цій галузі. Але треба чесно зізнатися, що наразі туристи дуже мало знають про туристичні місця і можливості України. Більшість переважно знає, чим займатися у Києві, Львові чи Одесі. Чули про Вінницький фонтан чи Уманський дендропарк чи фортецю у Кам'янці. Хоча я зустрічала туристів, які в 40-50 років вперше їхали до Львова, щоб ви розуміли. Тобто нам фахівцям у туризмі видається, що це вже такі величезні туристичні місця і магніти, які точно вже всі побували. Насправді навіть до Львова ще далеко не всі з'їздили, проживши половину життя. А що вже говорити про інші, менші і не такі відомі або не так давно, які з'явилися туристичні місця, або такі от садиби, або ферми. Ось, і я хочу зараз вивести на екран. Тобто ми якраз щодо цієї теми в листопаді спілкувалися із представниками місцевих громад, і мене запросили теж обговорити це питання туроператором, і я готувала таку презентацію, і, власне, видно зараз екран? Так. Підкажіть, будь ласка, видно екран мій? Ігоре? Поки що не видно. Знизу є така ця поширити, так? Так, так, демонстрація екрану. Зараз, секундочку, я повернуся. Демонстрація екрану я вимкнула. Ага, все, я бачу його. Так. А тепер, напевно, видно, так? Ще ні. Воно підвантажується якийсь час. Ну, власне, я поки буду продовжувати. Якщо не підвантажиться, то... Ага, о, все. У мене трошки сьогодні щось гальмує Zoom. Якщо не видно, то тоді пропускаємо презентацію, я розкажу на словах, але чи видно зараз його? Тепер видно, чудово. Да, тобто тут дещо дрібним шрифтом, ну, власне, готуючись до цього виступу, буквально увечері, коли я робила презентацію, мені зустрічається стаття на якомусь дуже там модному розкрученому виданні про те, що з цією фотографією Хотина, і де говориться, що Західна Україна – це села безліч крихітних, ніби намальованих, але нікому не відомих. Ну, далі по тексту, які вони класні, цікаві, унікальні, але, ну, тобто, ключовий посил у тому, що в Україні є багато гарних місць, але дуже мало хто про них знає, незважаючи на їхню красу і унікальність. Ось, і про що ми говорили на тому заході, що якраз перше, що треба мати, звичайно, самі продукти, так, які пропонувати туристам для локальних там сіл, так, чи регіонів, це може бути навіть, скажімо, лінійка продуктів, тобто рафтинг на додачу до відвідування бджолярні або там козячої ферми, там покупка сирів, якісь там практики, типу подоїти козу або самому взяти в чомусь участь, тобто це вже йде певний набір продуктів, які можна пропонувати туристам. І ми насправді от з Ігорем, з компанією «Відвідай», да, вже більше 10 років працюємо, і ще ряд туроператорів України в цьому напрямку працює, популяризуючи, розповідаючи про такі найцікавіші місця. Але ми розуміємо, що ситуація тільки нашими силами, ми можемо
дуже повільно зрушити. І тому тут потрібно залучати, поєднувати сили як оператора, так і громади. Тобто зараз іде мова в першу чергу про партнерство. Тому що це партнерство є взаємовигідним і для туристичних компаній, і для об'єднаних територіальних громад. Я насправді дуже велику надію покладаю на те, що коли у нас це от відбувається децентралізація, громади зрозуміють, що туризм їм є вигідним, туризм є їм потрібним, він приносить їм конкретні кошти, які платять і там садибам за перебування, працюють маленькі виробництва, тобто це робочі місця, розвивається підприємництво, виростає людський капітал, тобто він не мігрує за кордон або в міста, і громада таким чином живе. Ну, а туроператор, відповідно, теж має свої вигоди, коли він працює з цікавими туристичними продуктами. Ну, власне, громада може працювати багато з ким, але тут ключовим словом є партнерство. Друге важливе слово, без якого ми вже нікуди не підемо, це промоція. Тому що якщо раніше говорили, що якщо у вас там немає в інтернеті, то вас немає, тобто це залишається вірним, до цього треба додати присутність у соціальних мережах. Тому що зараз, тим паче, коли ми маємо зараз ситуацію з коронавірусом, але це вже було давно, в мене наступна табличка – це ще 18-й рік, ось, але я думаю, що цифри тільки виросли з того часу. Якщо у нас населення землі 7, ну вже там під 8 мільярдів чоловік, як мінімум половина з них, уже більше половини – це є користувачі інтернету. І ті, хто є користувачами, це якраз платоспроможна аудиторія, та, яка здатна про вас дізнатися. І як ви бачите, наступний жовтий кружечок – це кількість активних користувачів соціальних мереж. Вона вже майже дорівнюється 3/4 від тих, більше 3/4, 80% десь від тих, хто користується інтернетом. Тобто це означає для дестинацій, таке характерне туристичне слово, або окремих об'єктів, що треба бути не тільки в інтернеті і мати там достатньо якісне, не йде мова сильно крутий, наворочений, але навпаки зараз йде в сторону спрощення, більше фотографій, більше відео, живих відео таких от, мати сайт, мати соцмережі. Ну і бажано четвертий зелененький кружечок, це про унікальних мобільних користувачів. Теж треба враховувати, створюючи сайти, що вже зараз значна частина переглядів, тобто вже більше половини, йде через мобільні пристрої. Тобто треба перевіряти, як ваш сайт відображається на мобільних пристроях, для того, щоб ваші потенційні споживачі, тобто це туристи, це і споживачі як послуг місцевих громад сіл, які чекають туристів, так і нас, як туроператорів, наші туристи, тобто, що вони найлегшим способом і найшвидше могли знайти інформацію про оці об'єкти. І це, насправді, те, чого найбільше, мені здається, не вистачає щодо українських цікавинок. Ну, це теж те, що не можна випустити з уваги, тобто це логістика. Це та біль, якою живуть вже багато років, і нас і в минулій трансляції, наскільки я пам'ятаю, питали, а що там з дорогами, а що там з туалетами. Це питання, напевно, вирішується, але поки що занадто повільно. Тобто для того, щоб доїхати до цих локацій, це треба мати певну інфраструктуру, і якраз це в силах тих же самих місцевих громад ініціювати, казати, що давайте це вирішувати за рахунок наших ресурсів місцевих, давайте залучати, там, тормошити Міністерство транспорту. Ну, от була в грудні, наскільки я пам'ятаю, тобто взимку була зустріч в Мінтрансі, вони сказали, так, дороги в Україні робляться, це якраз із туризмом вони зустрічалися, з представниками туризму, і ті дороги, які планували робитися, вони вже робляться у відповідності із європейськими нормативами, тобто вони означені нібито мають бути от такими придорожніми туалетами, облаштовані придорожні зони. Отже, побачимо, як обіцяють, кошти у туризму забрали, але принаймні обіцяють, що на дороги їх не забирають, і всі підуть на будівництво доріг. Побачимо, що на кінець року у нас буде.
І, ну, власне, питання коштів, тобто звідки їх брати? Пані Наталя Табака згадала, що, я так розумію, що є інколи і на обласному рівні гранти, так? Тобто, власне, є різні, різного рівня джерела коштів, тобто Український культурний фонд, наскільки я зрозуміла, ще теж не всі кошти в нього забрали, тобто урізали, але не всі забрали. І там значна частина проєктів, які подавалися і які самі найкращі відібрані, вони теж дуже багато чому задіюють питання туризму, тобто це питання локальних фестивалів, створення, питання модернізації музеїв місцевих. Саме вони спрямовували не на центральні музеї, не ті, які там в великих містах, а на маленькі місцеві музеї, збереження культурної спадщини і навіть окрема програма по туризму, розвитку туризму на Закарпатті і Одещині. Тобто, власне, це основні ідеї і основне бачення щодо того, яким чином, що можна робити в цьому напрямку. Дякую дуже, пані Олена. Ви так гарно розказали на такому макрорівні ось про те, що можуть, чим, яким чином можна розвивати туризм. Ось, то, в принципі, можете вже з тої виходити. З... Я от шукаю, де. Добре. Все але... бачу. Угу. Так. Ну, я декілька слів зі своєї сторони хотів би додати. Я завжди користуюся таким дуже простим правилом Джека Траута «Виділяйся або помри». Та? Тобто, якщо ви хочете розвивати туризм десь в себе, то ви маєте подумати, а чим я відрізняюся від своїх сусідів, від своїх там інших сіл, міст, не знаю, там, де, цей, сироварень і так далі, які є довкола, або ще нема, та? Або які можуть бути. Та? Тобто треба знайти, які у вас є унікальні речі, і в першу чергу про них подумати. Ще що цікаво, якщо це мова йде про якесь там село чи містечко, треба вивчити все, що у вас є. Причому вивчити настільки досконало, настільки це можливо. Чому? Тому що дуже часто, і це неодноразово вже зустрічалось там в моїй, там, скажімо, практиці, люди мають щось дуже таке цікаве, хороше, але для них це щось таке буденне. Вони думають, що для того, щоб турист приїхав, треба збудувати Ейфелеву вежу. Та? Чи вони думають, що треба збудувати там якийсь, я не знаю, колізей черговий, та тільки тоді до них можуть приїхати туристи. А коли ти вже приїжджаєш до них і кажеш, слухайте, так у вас є так кльова річ, то це для туристів то, що треба, чого ви нічого не робите? А що це може цікавити туристів? Тобто спробуйте все, що можна описати. Які у вас є пам'ятки архітектури? Чи є у вас якісь цікаві місцеві страви? Чи є у вас якісь цікаві місцеві забави, ігри, колективи, колекціонери, диваки, я не знаю, там всі, хто все, що тільки можна, і це все зберіть докупи, так? Ось, до речі, правило, що хочуть туристи, так? Ось, і це так було завжди. Люди хочуть хліба і видовищ. Це вже з давнього Риму ми знаємо, ось, і зараз в сучасному світі додалася ще одна фішка до того, хліба і видовищ. Третє – це є слава. А яка слава? Слава – це, щоб зробити гарну фотографію біля якоїсь гарної локації, де ви є, і щоб всі, хто в мене є в підписниках в Інстаграмі, в Фейсбуці, знав, що я там була і дуже красиво виглядала біля того поля з квітами. До речі, квіти теж дуже люблять, якщо у вас є якісь гарні локації. Тільки ще дуже важливо, щоб коли ми розвиваємо туризм, не пошкодити природі, бо вона є, ну, мені здається, важливіша на все, що ми маємо зараз. Та? Ось. Ну і також... Ми почали говорити про ОТГ. До речі, минулого року ми вже самі побачили, коли ми робимо нові тури і робимо їх постійно багато і часто, то з ОТГ працювати значно легше в плані туризму, в плані інформування, в плані допомоги, ніж це було, скажімо, з районними там органами влади. Ось, і це дуже позитивно. І дійсно, деколи ми думаємо, що про нас всі знають. Та? Ми колись почали розвивати таку локацію, як долина диких тюльпанів в Миколаївському районі Львівської області. І ми там возимо 8 років туризму, та, туристів. І коли минулого року пані Наталя Табака запостила в Фейсбуці на сторінці управління туризму області про те, що в Львівській області є долина диких там тюльпанів, то тисячі людей лайкали і поширювали. Я в житті б не подумав, що про це ще стільки людей не знає. Я був певний, що це вже знає кожен пес. Ні? Але і зрозумів, що реально межі інформування і вдосконалення нема. Та? Тобто, тому треба максимально дізнаватися. Ну і ще дуже важливо. Можливо, ще, якщо ви хочете розвивати туризм, подорожуйте.
дуже важко робити те, чого ти ніколи не бачив. А коли ти вже десь поїхав, подивився, що хтось робить, починаєш сміятися, та в нас в селі, порівняно з тим, що мене в Франції годували, та то навіть на свині би не діли, та я зроблю те, як треба, та я організую, та що, та я це можу, та. Тобто, а ви б цього ніколи не знали, якби ви самі не поїхали, не побачили. Тому треба максимально подорожувати. В Україні вже є досить такі хороші місця, де можна багато повчитися. На Гуцульщині, зокрема, мені завжди подобається приклад Верховини, де є вже біля 12, а може вже й 15 приватних музеїв. Розумієте, що таке музеї приватні? Це ніхто нікого на роботу не взяв. Ті люди, які там цим займаються, вони не жаліються, що держава не платить їм гроші. Вони самі думають, як заробити ті гроші, як знайти цього туриста, як його привабити, як зробити, щоб він десь написав, як від себе ще передати туриста своєму колегові в іншому музеї, і з іншого музею до мене, що прийшов. Тобто настільки ця кооперація суперова, настільки класна, що це обов'язково треба пропагувати і дізнаватися. Час той, коли був, що було така, знаєте, в туризмі було в музеях, особливо жіночка з указкою розказувала. І настільки нудно, що не хотілося ні ті жіночку чути, ні бачити, ні то, що вона розказує, і так далі. Цей час минув. Люди не їдуть для того, щоб почути, які у вас проблеми, як вам важко. Люди хочуть їдуть за емоціями. Та? Ну, звичайно, деколи люди не таке люблять чути, але треба людям дарувати емоції, щоб вони після відвідання вашого об'єкту залишалися щасливі, задоволені, в них піднімався настрій, вони зрозуміли, що вони заплатили гроші, але це того вартує. Та? І вони ще ходять, і вони ще розкажуть інше. Та? Тобто обов'язково має бути емоції і інтерактив. Так? Люди люблять щось покрутити, одягнутися в якийсь одяг, щось понюхати, пощупати, погладити. Ну, все, що тільки можна, щоб тільки не стояти руки по швах, і як це в нас буває дуже часто в таких пластичних музеях. Звичайно, я говорю про... Я не кажу про якісь такі установи, де дійсно там це, ну, не можна зробити щось інакше, де дійсно є якісь цінні експонати і так далі, це очевидно. Але я думаю, що ті, хто нас слухає, ви навряд чи маєте якісь експонати світового рівня. Якщо і маєте, то виставляйте, будете отримувати багато людей з цілого світу. Ось, ну що, я згрубше сказав свою думку. І хотів би колег запитати наших, що ви скажете, що хочуть туристи? Чого вони їдуть? Ну, зокрема, ваші локації, наприклад, там, там Ігор або пані Катерина чи Олег. Що треба туристам? Ау, що ти, пропали? До слова зголошувалась Наталя Табака. Може, поки хай би Наталя сказала свій кінець. Бачите, ви завжди от в передовиках. Я підтримую, і дуже приємно, що тут однодумці зібралися. Щодо, я би хотіла декілька коментарів про логістику. Знову ж таки, буду говорити про позитив у Львівській області. Маємо успішні приклади, коли дорога вирішувала потік до крутих туристичних локацій. Це я говорю напрямок до Урича, і вже сьогодні на завершенні зв'язок до Урича зі Східниці і з Борислава, з тої сторони. Тобто уся навігація туриста має бути зручна для них, для їхніх автомобілів чи велосипедів, і для туроператорів, для їхніх автобусів. Власне, сьогодні все довкола Сколівського району, так, і коли пан Ігор говорив про те, що де приватні музеї і думають, як один одному продати туриста, то я би хотіла розповісти про приклад міжобласний, коли ми не обмежуємося якимись географічними кордонами, а навпаки шукаємо об'єднання. І, власне, це об'єднання має бути в дорозі. Мале Бойківське коло називається, яке закільцює три області. І стане набагато комфортніше подорожувати як індивідуальному туристу, так і організаторів турів, так, щоб це було менше поза трасою Київ-Чоп завантаженої, а в більше приємній обстановці подорожувати. Про те, як довести до відома тих, хто скеровує туристичні групи, бо побільше є індивідуальних мандрівників, але все-таки хочемо ті, хто активно вивозили на виїзд, чи ті, хто до певних вже зручних напрямків подорожували, так, організовували своїх туристів. Як до вас довести до відома такі
цікаві пропозиції від громад. Другобич успішно це робить. Є багато цікавих таких громад, але ще в них не налагоджена комунікація. Як найкраще до вас довести до відома, щоб ви протестили на собі? Бо я особисто завжди стараюся все, що я рекомендую, перевірити на собі. Власне, як ми зараз і по скользьких Бускидах ходимо і шукаємо всі ці, я сама стаю, інста-сторіз знімаємо і шукаємо найкращі ракурси. І тоді можу сміло вже говорити і туроператорам, і туристам індивідуальним, що туди можна їхати, туди безпечно їхати, туди є де надихатися і, як казав Кузьма Скрябін, місця щасливих людей. Так, як з туроператорами до вас, пані Олени, до вас, Ігоре, найкраще от громади, обласні адміністрації, щоб подавали інформацію? Можна я тоді з вашого дозволу відповім? Маю дві репліки. Перше, як донести, скажу, але знаєте, я скажу відверто, дорога не все вирішує. Є приклад в нашій історії, це 2013-14 рік. Була катастрофічно жахлива дорога на озеро Синевир. Вона була настільки жахлива, що це, ну, були різні дороги, але це було надзвичайно. Люди відмовлялися перевізники їхати. Ми вже просили, ми їх міняли місцями. Ми раз на Синевир, раз туди. О. Але люди їхали туди як зварйовані. Слухайте, це було щось страшне. Стільки було багато бажаючих поїхати на своїх машинах, на автобусах і так далі. В нас є чудова дорога на Турку Старий Самбір. Туди поїхали туристи за 3 роки, де тут зроблена дорога. Не поїхали. І якщо далі так само буде Турківський район Старосамбірський і Самбірський перейматися туризмом, і далі не поїдуть. Тому що там нема що робити. Та гори красиві, на питання, вода чиста, гарна, все. Ну, гори красиві в Сколівському районі, гори красиві в Рахівському районі. І біля Ворохти вони не менш красиві, правильно? Треба створювати різні події, і тому дорога не все вирішує, але дорога збільшує обороти, і ми це знаємо, що якщо, наприклад, Тустань, це говорили неодноразово, що поки не було дороги, то в них там туристів було в 2 рази менше, там, чи 1.5. Та? Тобто це не питання. Тому, якщо у вас десь до вашого міста нема дороги, не втрачайте оптимізму, як то кажуть, не пийте заспокійливе, а навпаки, робіть так, щоб люди їхали навіть без дороги, летіли, повзли, драпалися, царапалися тільки, щоб побачити ваше унікальне місце, що там у вас є. Тобто дорога не все вирішує, але вона дуже важлива, і туалети, дороги, інфраструктура. Це питання, це не обговорюється, але це не основне. О, що стосується, що як довести до відома турфірм, я вам сказав чесно і відверто. Туристичні фірми, вони полюють за цікавими місцями. Ми всі зацікавлені знайти якусь таку фішку, про яку не знають інші туристичні фірми, і їхати туди, бути там першими, зібрати перших основних туристів, а потім всім решта вже що залишиться. Тому, в принципі, це те саме до тих, хто нас буде слухати. Не думайте, що туристичні фірми можна там підкупити, дати йому там 5-10 гривень. Ми не відмовимося від комісії, нема питань. Але основне не це. Туристи ж не є якісь дурні, які будуть їхати туди, куди я їм скажу. Це неправда. Вони ніколи не поїдуть через те, що я їм якийсь горбок показав і казав, що він супер такий, як має бути. Туристи дуже добре знають, куди їхати. Вони думають правильно, вони деколи знають більше, ніж ми. Вони нам деколи кажуть, а ви що, туди ще не маєте поїздку? От, це би пасувало, там є файне місце. Ось. І ми самі шукаємо такі місця, які можуть бути цікаві. Та? Тобто, як можна інформувати? Ну, ці наші ці ОТГ, і села, і міста, в першу чергу було б добре, якби вони мали інформацію чи сторінки в соцмережах. Так? Ось. І старалися там показувати, що в них є. Так? Тобто, якщо у вас є якісь гарні місця, не шкодуйте тих 500 гривень, чи навіть 200, чи 1000, візьміть фотографа, який піде, то покласа і зробить менш-більш нормальної якості фотографії, і ви цими фотографіями користуйтеся. Плюс, я вам скажу по секрету, ну, не складно знайти туристичні фірми, які займаються туризмом в Гуглі. Та? Ви дивитеся, хто тим займається, дивиться, хто возить до ваших сусідів, конкурентів. Ну, якщо ви не маєте руки, ноги, вони можуть і до вас возити. Запропонуйте їм те, що є у вас. Вони вже знають, як це робити, вони знають, як це напрацьовано, знають, куди повертати кермо і так далі. Тобто шукайте тих, хто це може робити. Соцмережі, туристичні оператори чи фірми, органи влади до вас, коли звернуться ці люди, там чи Львівської облдержадміністрації, чи Тернопільської, чи Франківської, чи там Харківської. Ви ж теж вже знаєте, куди, до кого направити цих людей і куди розіслати інформацію, що десь там в якомусь селі щось відкрилося, щось появилося, чи щось появиться за місяць. Та? От, ще дуже важливо. Є в нас один такий район, унікальний район. Дзвонить мені завжди там одна жіночка і взяли на роботу по туризму. Каже, добрий день, там що? Знаєте що?
У нас буде завтра фестиваль туристичний. Привезіть групу. Знаєте? От. Ну, завтра? Та, ну, точно, сьогодні, завтра. Та, ну, Руслана, вона називає. Запишіть собі десь великими буквами. Якщо ви хочете привезти туриста, ви про це маєте турфірмі сказати хоча б за квартал. За два місяці це би вже менш-більш, за місяць це трохи пізно, але ще можна змінити щось, якщо цей фестиваль є цікавий. Бо якщо цей фестиваль має назву на хвилі там якогось там, не знаю, Черемуша чи Стрия, чи ще щось, то він і навіть за три місяці, напевно, не дуже цікавий туристів. Тобто треба наздалегідь планувати, коли у вас є якісь події, евенти, а це, до речі, дуже хороша тема залучення туристів, створювати якісь події на фестивалі, дегустації і так далі, і так далі. Тобто на цю тему у нас на блозі є окрема стаття, хто має бажання, почитайте, як організовувати туристичні фестивалі, бо я два рази організовував, два рази попадав збиток, більше не хочу, але може когось це переконає робити. Та? Тобто бо, зараз я можу говорити з точки зору туризму, як той, хто везе, і той, хто організовував. Та? Ось. Так що старайтеся наперед. Я вам сказав відверто, до тої пані не дійшло. На другий раз вона мені знову дзвонить, каже вже, ви знаєте, в суботу буде в нас фестиваль знову. Тобто такі речі, як залучення туристів, треба планувати. Це, ну, це не є тако з неба падає. Коли ми говоримо про туристів закордонних, то це взагалі планується за рік наперед, за пів року наперед. Тобто американці, коли там до нас їдуть, і, ну, їхали цього року вже, певно, не дуже підуть. Ось то вони наперед за пів року, за 9 місяців, за рік планують, гроші там планують, скидають і так далі. Ми ведемо переговори, замовляємо і так далі. Тобто туризм це звичайно, це є хобі дуже часто, це щось таке приємне, емоційне, але це є і робота, і відповідальність, та, досить велика. Так що дякую за цей. Пані Олена, ви скажіть. Ну, я додам трохи, бо Ігор дуже багато розповів, і я з усім згодна. Я, можливо, до останнього пункту так структуруючи, скажу, що зараз є гарна практика складати календарі подій. Тобто на рівні області чи на рівні району, тобто щоб збирали відповідні управління, чи це управління туризму, чи, як я не знаю, чи в усіх областях у нас є, чи в усіх районах, але ну, є певні відповідальні структури, які зацікавлені в залученні туристів, тобто мати календар подій на рік, і тоді дійсно ділитися із туристами потенційними, і з операторами, тобто максимально його промотувати. Я дуже підтримую пані Наталю, тобто наш принцип в складанні більшості програм – це ми маємо перевірити самі, відчути на собі те, що ми пропонуємо туристам. Тому друге, як районам, як селам, як місцям знайомити професіоналів від туризму з своїми можливостями, це дійсно запрошувати до себе, проводити інфотури, але вони мають бути дійсно ефективними, тому що дуже часто буває так, що приїжджає людей багато, а віддача не завжди та, що треба. І тут я би порадила, вже у нас все більше утворюється професійних спільнот, тобто і спільнот гідів, і спільнот операторів, і, власне, всі оператори, які працюють на ринку, які пропонують Україну, вони знають один одного, і я знаю, що, от, наприклад, вінничани, коли робили до себе промотур, вони питали нас теж, кого би ви порадили запросити, хто реально працює, хто возить туристів. І ну, ми радили, і мені здається, тоді у них відбувся гарний, вдалий захід. Ось. І після того, як захід відбувся, дати учасникам, тих, хто відвідали місця, якісні матеріали, про які, знову ж таки, говорив Ігор, тобто мати професійне знайти фотографії, можливо, якісь відео про моролики, ті, які компанії зможуть використовувати для того, щоб промотувати потім продукт, який вони включать в свої маршрути. Тому що ми, як і більшість операторів, включаємо в маршрути не конкретно одне місце, тобто якщо це декількоденний тур, ми робимо певний набір таких от фішок. І дуже гарно працює, якщо є вже хоча б один великий магніт, туристичний, про який люди більше знають, і до нього доєднувати якісь менш відомі, але теж отакі от емоційні, якщо ми вже говоримо про те, що потрібно туристу, щоб вдруге до цього питання не повертатися. Тобто зараз туристам дійсно потрібна емоції, потрібна ще декілька слів на букву І англійську, тобто enjoy, як насолода, да? Тобто відчути, explore, як відкрити щось нове для цього, і entertainment, тобто як розвага.
Тобто це, можна сказати, така актуальна є концепція туризму, і там, де більше таких складових в туристичному продукті, той продукт є цікавішим туристом. Дуже дякуємо, пані Олена. Я знаю, що пан Ігор Чава досить такий успішний в тих справах. Він, ну, логічно, що добре знає, що хочуть туристи. Пане Ігор, скажіть, будь ласка. Повністю з вами погоджуюся. Всі ви кажете правильно щодо емоцій, фотографій і того, щоб класно щось побачити, якийсь сильний магніт. Але люди ще дуже люблять привозити щось локальне, якийсь локальний товар з того місця, де вони бувають. Бо магніт на холодильник – це, в принципі, вже попса. А от, наприклад, якусь крафтове виробництво, люди це швидше купляють і краще воно заходить. Тому я рекомендую знайти будь-що, що у вас роблять своїми руками люди, і просто про це гарно розкажіть. Покажіть, чому воно є важливе, і тільки ти тут можеш справжнє купити. Ну, це так само, як італійська піца, наприклад. Так? Вона ніби всюди смачна, але в Італії вона найсмачніша. Так само може бути і у вас в регіоні. Досить часто питають, щоб починати розвиток туризму. Ну, тут, по суті, є 4 кроки. Перше, це має бути мета, вона має бути чіткою. Для того, щоб і ви зрозуміли, і люди, які з вами будуть працювати, що ви хочете досягнути по розвитку туризму. Друге, це команда. На початок, скажу вам відверто, потрібно ну, не менше 2 осіб. Ідеал – це 5 осіб, але з 2 ви можете стартувати і пробувати розвивати. То, що говорила попередньо Олена, вона повністю погоджується з вами, потрібен один сильний магніт. Дуже часто буває, що ти приїжджаєш в якийсь регіон, і ти показуєш все, в результаті ти не пам'ятаєш, що було там найважливіше. Потрібно говорити про одну дуже сильну сторону, і потім частково додавати свої магніти, які є меншими в цьому місті. Не маєш магнітів в своїй локації, порекомендуй сусіда. Це дуже добре спрацьовує. І так туристи надовше тебе будуть приїжджати. І найчастіше, що питають, це ресурс, звідки його брати. Пропишіть свій план, покажіть, що ви хочете, покажіть його громаді, владі і бізнесу. І хтось з тих трьох почне вам допомагати фінансово втілювати ідеї в життя. А в Дрогобичі було, ми показали свій план владі, влада підтримала, дала певний ресурс. Це на початку було 160 тисяч гривень. Це на зарплати працівникам і на реалізацію програми. Ми пропрацювали 3 роки, бюджет зріс до 1 400 000. Побачили, що є ефективність, почали міськради виділяти на це гроші. Були коментарі, зарплату ми отримуємо від міста. Хто реалізовує стратегію? Комунальне підприємство «Туристично-інформаційний центр» і також громада. Приходять, беруть проєкт. Кажуть, ми можемо це зробити. Наприклад, у нас є проєкт, який називається «Ангели на деревах». Надихнулися ми в Закарпатті, в Ужгороді є фігури, маленькі фігурки відомих людей. Ми вирішили зробити в себе, не скопіювати умовно повністю, а зробити свої особливе. І на зрізах дерев учасник проєкту малює ангелів і розміщуємо по місту. Співпрацюємо разом з, наприклад, з цим проєктом яким чином. Якщо турист приїде в Дрогобич, знайде цих 10 ангелів, зробить фотографії, покаже нам в інформаційному центрі, в нього вхід на ратушу є безкоштовно. І таких проєктів є дуже багато, просто всі не встигнеш розповісти зараз, але все починається з маленького. А далі це наростає і ви реалізовуєте те, що ви задумали. Дуже дякую, пане Ігор. До речі, вже пишуть нам люди в коментарях. Руслан Данилюк пише, що слушні ідеї. Мішель UA каже, що він з вами згоден і каже, що його туристи люблять привозити з турів Карпати карпатський чай. Так що дійсно цей, ну і також той же самий пан Михайло з Турбази каже, що дуже важливо, щоб цікаві події організатори сповіщали завчасно. Але не менше, ніж за місяць до події, так, ось. Тому що нам реально треба зробити дуже багато роботи, так. Так що люди коментують, приємно, що в нас є така хороша кількість слухачів, 85 осіб нас зараз бачить і слухає, ось. Ну і також, пане Олег, ви як той, хто займається сплавами і знаєте тих, хто возить і сплавляється, також тих, хто відпочиває, скажіть, будь ласка, що хочуть туристи? А як Гуцул, до речі, ви є Гуцул, правильно чи ні трохи? А, звичайно.
Йо? На 200%. Йо, так ви оце ж маєте знати добре, бо Гуцули вони дуже добре відчувають людські душі, натури. Ось і таке. Скажіть, що хочуть ці туристи? Як зробити, і... щоб їм все вдало і полюбилося? Так і є, пане Ігор. Гості хочуть щастя, і вони хочуть його вже зараз, якомога простіше і швидше. Насправді, це, якщо так коротко, звичайно, завжди повернусь до того, що ми повинні ставити себе на місце нашого гостя, нашого потенційного споживача, розуміти, за чим він до нас іде, чого потребує, які ми можемо дати йому можливості для цього, і зробити це максимально якісно. Тому що в сучасному світі конкуренція, динаміка висока, ми маємо йти в ногу з часом, з технологіями, з інноваціями, рухатись до стандартів, рухатись до хорошого рівня сервісу. Ми говоримо з вами саме про тему сьогоднішньої зустрічі, про розвиток локальних продуктів, як їм розвиватися, що для того необхідно. Я попереднього разу не договорив, хотів додати, що крім того, коли ви знайшли свою експертність, ви бачите нішу на ринку, бачите, що є попит або потенційний попит серед споживачів, спробуйте пройти шлях, відчути біль споживача, пройти, прощупати всю дорогу від моменту, як ви приїхали, на моєму власному прикладі, ви приїхали в готель, поселилися, вас посадили в автобус, ви приїхали по дорозі, яка ця дорога, в яких місцях вона не дуже добра, в яких місцях вона класна, де можна зробити зупинку, коли гості втомилися, наприклад, якщо це є перевал, це дуже хороше місце для того, щоб дати їм відпочити, помилуватись краєвидами. І далі, приїхавши до вас на локацію, на територію, гості реагують на теж емоційно щитують, візуально щитують, як ви їх зустрічаєте. Привітність, посмішка, чи ви раді їх там бачити. Це мега-мега ключові речі. Так? Далі ми про ці речі вже пані Олена згадувала, так, інфраструктурні туалети. Я вважаю, що це номер один, так, і ми в цьому році, зокрема, еволюціонували від звичайних туалетів до цивілізованих з водостічною системою автономною в Карпатах. Це не так було просто, як виявляється. Це мега важливі речі, коли у вас створюється черга на локації, а у вас один або два туалети, ну, це не варіант, так? Або коли у вас одна чи дві роздягалки, це теж не варіант. Щупайте біль споживача, вирішуйте цю біль, оптимізовуйте свій процес. Ну і давайте класну якість. Якщо ви даєте хороший продукт, і він високоякісний, конкурентний, розвиток відбувається природньо. Вас знаходять туроператори, вас бачить інший бізнес, він з вами буде контачити, виходити на партнерство, вас бачить влада, ви стаєте партнером для громади місцевої, як у нашому випадку. Ми міст, наприклад, збудували, так, і громада це, точніше, не збудували, ми його капітально відремонтували, так. Громада відчула нашу присутність в себе в регіоні. Будьте максимально відкритими, публічними і любіть свого споживача. Дякую. Дуже дякую, пане Олег. Якась пані написала, що ви молодчинка. Бачите, дуже сподобалося, як ви цей. Пише пані Тетяна Мельчук, що дуже слушні поради, дякую. Є багато питань до пана Ігора Чави, але вони такі більше такого характеру, скажімо, більше конкретного, то вже, я думаю, що пан Ігор приватних цих ви розкажете людям, бо цікавляться вашу історію успіху, вам дійсно є що розказати. Ось. Ще хотів пані Катерина запитати, як так зробити, щоб люди їхали до цих міст, до локацій, туристичних міст, і їхали щасливі, розказали хоча б 10 про те, як їм там було добре. Що хочуть туристи? Більше ви маєте успішний досвід в цьому. Мікрофон включіть. Бачу, так. Чути тепер буду, так?
Я, може, трошки повторюсь, скажу, що треба на собі відчути, що хочеться людям. Мені десь це легко зробити, бо я раніше ніколи не стикалася з сільським господарством. Абсолютно така, знаєте, міська кабінетна людина, яка вперше побачила козу, вперше тримала в руках курча і так далі. Коли до нас привозять дорослу дитину, 21 рік, і кажуть, а вона ще ніколи не бачила живої кози, живої курочки. І коли ця доросла дитина винімає з гнізда яйце свіже знесене, вона так дивується, а воно тепле. Розумієте, от такі нюанси треба якось, от ми складуємо десь в голові і починаємо показувати людям те, чого вони не побачать в своїх квартирах, в своїх офісах. Другий момент, коли приїжджають ті ж самі блогери. Я там пару років писала, знаю, що сидиш біля ноута, очі вилазять, а тут приїхали, річка тече, смереки ростуть, тут козочка тобі мордочку підставляє, щоб почухати. Це теж класно, і людям це подобається. А якщо до того уже додати, а що людині ще треба сьогодні, поки вона у нас на фермі присутня? Їй треба чогось смачненького поїсти і не їхати, як писав один турист, який тухлю зняв рік тому, що вони на форель їздили за 30 кілометрів від Тухлі, бо в Тухлі нічого не знайшли. Нічого страшного, ми печену картошку йому запропонуємо, чи ще щось дуже примітивне, просте. І все це можемо приготувати просто разом з людиною. А людина щаслива сидить і дивиться на вогнище, як то готується, підкладає дрова. До речі, коли до нас приїжджали наші німецькі гості, журналісти, і вони спостерігали тиждень, як ми живемо, от журналіст Пауль, він за головний обов'язок взяв розпалювати зранку нашу плиту. Він зразу мовчки йшов по дрова, розпалював, рвав на дрібні кусочки бумагу і так далі. Ми йому це запропонували. Добре, він не турист, але туристам це теж цікаво. Розумієте? І якщо вистроїти отакий ряд, що зацікавить людину, яка приїхала з міста, то про нас тоді починають розказувати. І багато вже випадків, коли приїжджає пані з Києва і каже, мені подруга сказала не повертатися до Києва, поки не побувала на козячій фермі. Ну, дякую і тій подрузі, і дякую цій туристці. От з таких дрібних моментів, мабуть, і складається зацікавленість в тому, щоб люди могли приїхати на такий об'єкт, напівзруйнований, як наша ферма, бо ми, хто був у нас, знають. Але вас люблять, незважаючи ні на що. І це дуже важливо, бо можна збудувати велику ферму, можна її там вилизати, пофарбувати найдорожчими фарбами, найняти якихось супер успішних, я не знаю, там маркетологів. І коли це все зробити, витратити купу грошей на рекламу, і коли до людей вийде людина, яка байдужа до них, яка їх не любить, яка думає про якісь свої болячки, проблеми, і взагалі їй вона випадково на цій роботі буде мала йти працювати, то ці всі гроші, мільйони, вони зразу зливаються, самі знаєте куди. Але коли виходить людина, яка зацікавлена, яка щиро з людьми спілкується, то незважаючи на то, скільки вклали в це, ефект значно більший. Ми це з вами чудово знаємо. Ну що, ми з вами помаленьку будемо завершувати, хоча я бачу, що в нас досить гарна кількість слухачів, вона не падає. Це означає, що ми говоримо корисні речі для людей. Ось, ну і думаю, що вже з такими останніми завершальними словами на хвилиночку-дві можемо з нашими слухачами ділитися своїми враженнями і помаленьке закінчувати. Ну що, запрошую до слова, давайте, пана Ігоря Чаву, бо я знаю, він настільки затребуваний чоловік, в нього нова конференція, яка чергова. Так що, пане Ігор, скажіть, будь ласка, на прощання, на одну хвилину свої якісь роздуми і думки, побажання. Будь-яку роботу, щоб вона вдавалася, потрібно робити з любов'ю. Якщо ви любите справу, якою займається, вона неодмінно вас вдасться. Тому я бажаю вам любові, натхнення.
до роботи, до туризму. І успіхів у вашій дуже цікавій і затребуваній з часом справі досить. Тому що карантин закінчиться, а люди все рівно будуть подорожувати. Бо є така фраза класика, заводи відкриваються, закриваються, а туристи будуть завжди. До зустрічі, чекаю всі вас у Дрогобичі, обіцяю кожному з вас каву сіду. У вас там, здається, навіть ще є солений торт, правда? Солений торт, кава сіду. Ми вже не говоримо про Дрогобицьку ковбасу. Тоді хвильку мав бути великий фестиваль, має називатися і буде називатися, надіюся, за ковбасами Дрогобич. Але через карантин він, на жаль, не відбувся. Але я думаю, що масові заходи все рівно колись будуть, і ви посмакуєте справжню Дрогобицьку ковбасу. Ще один бренд нашого міста. Ідемо ковбасити в Дрогобич скоро, так. Ну що, пані Олена, скажіть, будь ласка, на прощання щось нашим слухачам, поради корисні із лайфхаки, тепер всі то називає. Я хочу розповісти про те, як усіх закордонних туристів, які до нас приїжджають в Україну, ми просимо бути амбасадорами України, тому що вони приїжджають з певними очікуваннями, і зазвичай ми маємо можливість їх здивувати і перевершити ці очікування. Вони їдуть з гарними враженнями про Україну, і ми завжди просимо їх ділитися цими враженнями із максимальною кількістю людей, з якими вони контактують, і публічно в соцмережах, і так серед друзів. І я думаю, що всім місцям теж треба використовувати максимально цю практику, тобто просити, це нормально, ділитися враженнями тих людей, які у вас побували. Це важливо, тому що вони можуть так поділитися, можуть подумати, і так всі нібито знають про це місце. Насправді далеко не всі. Краще з ними про це поговорити, нагадати їм про це, і це корисний досвід для інших, хто хоче відвідати. Тому що одна справа – те, що вони прочитають в рекламних буклетах чи на сайтах, а інша справа – це дуже важливо почитати досвід реальних людей, які побували уже в цьому місці. Ну і ще теж порадила би не забувати, що найкраще ознайомлені з інтернетом і з усіма програмами, з сучасними навіть дизайном, відеомонтажем, саме наймолодше покоління, діти, і їх теж можна залучати, їм це в задоволення взяти участь в якихось цікавих, суспільно важливих проєктах, і вони інколи роблять такі креативи, що можна порівнювати з креативом якихось і відомих студій. Так що ресурси завжди є, давайте думати, як їх активізувати. Дуже дякую, пані Катерина. Що, пане Олег, ну щось по-гуцульськи нам скажіть, файно на хвилин. Пане Ігор, я вас трошки розчарую. Я хотів більше сказати про бізнес, ніж щось по-гуцульське. По-гуцульське ви почуєте в нас на Яремчанщині, в Верховинщині. Ласкаво просимо і раді будемо вас гостинно бачити і на рафтингу, і в горах, і все, що стосуватиметься активності, активного відпочинку. Я трішки декілька рекомендацій хотів би додати ще на сам кінець для наших глядачів. Хочу вам сказати, що ви маєте бути, погоджуюсь з пані Оленою, амбасадорами, але я ще би хотів додати, амбасадорами себе як продукту туристичного, свого бренду, повинні популяризувати себе, максимально жити своєю справою, тому що якщо ви нею не живете, це відчувається, і ваші гості це відчують одразу. Тобто після того, коли ви вже є своїм амбасадором свого бренду чи свого продукту, думайте про майбутнє, впроваджуйте інновації, рухайтеся, будуйте правильну стратегію, діліть її на частини, тобто навіть в умовах і особливо в умовах сьогоднішніх ви повинні звернути увагу на те, що карантин, він ніби обнуляє всі попередні досягнення, всі наші зірочки, всі наші подвиги і тому подібне. Ми повинні зараз перезавантажитися і драйвово починати відновлюватися. І я вам скажу, що дуже приємно, під час ефіру я паралельно спілкуюся і відписуюся нашим глядачам,
є інтерес, люди бажають співпрацювати, мають запитання. Хотів би всім подякувати спікерам за ефір і, зокрема, пану Ігору за таку можливість доєднатися. Так що щиро дякую. Гостинно чекаємо в Карпатах. Дуже дякую, пане Олег. Ось, ну і я бачу, що люди дуже цікавляться. До речі, вже є люди, які хочуть з вами співпрацювати. Ось нас запрошують на келих вина. Максим Адаменко каже, що ферма двох Катерин – то тема, йому це сподобало. До речі, Макс, ми розраховуємо, що колись з тобою будемо мати ефір. Минулого разу не вдалося, давай, бо ти цікавий чоловік, тебе є що розказати, ти можеш дійсно поділитися з людьми хорошими речами. Ось, звичайно, ми не змогли з вами, не можемо на все відповісти, бо є досить такі питання, які до нашої теми не мають такого прямого відношення. Ось, тому просимо тих, хто цікавиться ще якимись різними питаннями, пишіть в коментарях, і ми будемо пробувати наступний раз робити нові ефіри і ці питання, теми, які вас цікавлять, розглядати. Пані Катерина, ви як людина з хорошим життєвим досвідом, з таким серйозним, з знаючи, що треба в житті, скажіть нам, будь ласка, на хвилиночку-дві і свої поради тим, хто хотів би розвивати туризм, хто має якісь мрії, хоче їх здійснити, і ви можете своїми словами надихнути людей на це. Мікрофон. Щось у нас зі зв'язком, так? Чи... Шановні колеги? Наталю, включіть, будь ласка, мікрофон. Натисніть на мют. Наталя, на зв'язку. Я думала, перепрошую, я пані Катерину чекала в ефірі. Якщо від мене, це, напевне, і до себе, як до обласного управління туризму, і до громад, до районів, максимально закохати місцевих у свої природні і культурні культурну спадщину. Бо коли приїжджають до нас гості здалека-здалека, навіть з інших ближчих чи дальших міст України, і коли місцевий каже, та що там ви бачили, що з того водоспаду чи що з тої церкви. Насправді треба, щоб місцеві цінували те, що в них є, і любили. Тоді вони зможуть стати тими амбасадорами, які будуть розказувати своїм гостям, і вже оця реклама від людини до людини піде і дасть той ефект впізнаваності і популярності. Все має бути щиро і все має бути з любов'ю. Сама такого принципу дотримуюся і закликаю своїх колег з районів, міст, селищ, громад. Дуже дякую, пані Наталя, що ви підхопили це, що з пані Катерини зі зв'язком. Ну, нічого, я думаю, що люди захочуть до ферми двох Катерин приїхати. Я зі своєї сторони вже завершую, ще хотів, щоб пані Наталя завершила, але якось так сталося, дякуючи вам, що ви змогли відповісти. Ось, я вважаю, що нам всім треба вчитися і ще раз вчитися, тому що... Кожне місце, де би ми не жили, має багато цікавого, має багато нового. Тобто для того, щоб запропонувати туристу щось цікаве, треба дуже багато читати. Тому я маю прохання до тих, що хочуть розвивати туризм, читати книжки, читати праці етнографів, читати праці культурологів, які досліджували ось. Ну і туристи обов'язково прибудуть і приїдуть. Так що бажаю всім тим, хто нас слухав, здійснити те, що ви хочете. Ще раз прошу, якщо вас цікавлять якісь додаткові речі, пишіть. Ми спробуємо, якщо нам це вдасться, в міру своїх сил організовувати нові форуми, онлайн-форуми, запрошувати спікерів, які є спеціалістами в тій сфері, знання з якої вас цікавлять. І будемо знову зустрічатися для того, щоб обмінятися досвідом, створювати якісь нові кооперації, співпраці, для того, щоб туризм в Україні розвивався. Тому що, ще раз наголошую, у світі 7 мільярдів людей, і вони ще не були в Україні. Уявляєте собі, який в нас колосальний потенціал. Нам треба думати, як, ну, хоча б добре, хай там 3 мільярди людей залучити. Ті, що мають смартфони, я казала пані Олена, 4 мільярди людей, нам цілком стане, нам всім стане робота, бо реально колосальна кількість роботи є для всіх. Так що до нових зустрічей, дуже вам дякую, шануємося, тримаємося, до зустрічей. Щасливо!